10 минут, типа. Ну, там щось. Так, зараз буду. Я їх спалив, щоб без ЗХ. Так, біжим знов так само. Ні, ні, так само не біжим. Ну давай, не так само. По кришах давай. Та ну, по кришах. Або давай. Давай. Посуємся, якщо мені по кришах. Тихо, дивимося, дивимося. Дивись, справа я зробила. Побігли сюди, по цій криші. Я їх не можу побачити. Та ладно, біжим просто. Біжим так. Між домами, між домами. Ти бачу, бачу, бачу. Де? Вон до, вон до. Замки, давай, я їх обійду, я їх обійду. Давай. Блін, попав. Нічого. Я дзеркало одному ставлю, давай. Дальше ти. Сливи. Тебе? Да, але я одного теж сливаю. Та нічого, нормально. 7, 5. Тебе теж сливаю? Да. Я забіг, я не треба обігати, Олег, це погано. Арена 10 пиши. Ні, 9, давай, 9. Але нормально, ми їх так плюсуємо. Нам ще 3 раунди, а їм 5. Нормально. О, ясно, понятно. А ні, це нормально. Де зараз? Де? Де ти? Ага. Так, де вони появляться? Значить, отам, бо там красний квіст. Батарейки не бачите сильно. Прицел взагалі тащерський. Прицел такий, знаєш, в мене замість. А я не пойму, як тут вийти. Звідки бігти? Жди, я по мене ондо. Десь тут я їх бачив. Там був кліст їхній. Отут ти ся їх бачив, за цією стіною. Побігаємо, що дозьми. Нам похуй на його батареї. Побігаємо. Будь судою, так. Да. Олег, ти де? Тут. Бізьганство. На кришу, на кришу. На кришу. Я не можу забігти. Чого? Все, забіг. Що, знайшов? Де б вони тебе одного були быстренько? Може на цій криші? Там. Ти як карта тупа. Включи. Де вони? А я тебе не бачу. По мені стріляють, знизу, знизу. Я його там поливаю, давай. Я демки теж поливаю. Давай, гой, чи 40 хп. Як спустити звідси? Ти втік. Як? Ну, де це? Де це? Я казав тобі. Откуда? Та де? Олег, арена, давай, арена. Ти що, програв? 12-та, да, 12-та. Там на кораблі. Та програв, вони двоє. Один обійшов мене, поки я не бачу. У мене 20 хп було. Я тобі казав, що в нього дерз. Та я бачив, в нього там не бігав. Але я не зміг. Який щот? 6-7. Йомаю. Ця сама луча карта нам. Зараз так само. Ми зверху, нам луча. Ми знизу. Давай, біжим, біжим, біжим. А, ми знизу. Фак, це хуже. Нормально. Короче, дивись, ти пробігаєш, а ти прикриваєш землю. Давай.
вони крісять. Ні, ні, їх нема десь. Бігли до стріж. Ні, вставай тут, Діма. Ми зараз звідси будемо ходити. Я бачу їх, біжи на цю сторону, Олег. Біжу. Далі там. Тут ти, був. Ти що, знизу? Ні, він десь тут був, але як він спустився? Я бачу його. Це ти по воді пливеш? Ні. Все, мінус один. Бачу одного. Де ти? Блін, він тут на сходах. На сходах не одеться. Децл на сходах. Вообще, прям Децл. Прям Децл. 24 хп осталось. Ну, так же Децл. Де именно? На сходах, як підніматься на верх від нашої бати. Ось може і подивити. Опа-на. Що завалив? Откуда? А що, програм? Не програм, тільки де? Тупа карта? Ну, нормально. Що там? Та я бачу, він на криші тут. Я в БХ сповіляю. Десь він тут. Все, виграли. Так, 8-6. Цю саму карту беремо. Алена. Вони 200 походу знають, добре. Що за бомжо, інта? Чу? Тут не рашити, тут надо... Як тут надо? Я все не знаю. Якось надо... А, вони зараз вийшли. Тихо, тут, ти стих у дверей, я стих. Та не стих, Алія. Вийди в ті двері. Жди, встань. Комнату, комнату. Є, в комнаті. Та в нього гемчевих. Та що в нього? В нього сайлент. Забиваю. Все. Яку аліну? 200 чи 12? 200. Так, Олег, надо за... Ти стоїш в тих дверях, я різко забігаю у ці, поняв? Так, я в комнаті просто стою, якщо ми там саме будемо. Коротше, дивись, ти стоїш в тих дверях, де ми, а я набігаю напротив, і ми їх так заб'ємо. Вдігла спочатку. Ні, давай. А мені, мене стоїть в комнаті. Де ти? Все, я не міг де ти, да. Втікай, втікай, в комнату, Олег. В комнату, в комнату. Та ні, не в комнату, тут просто. Забігаю. Ай, фак. Давай, давай, Олег. Та, блін. Фак, ну. Я його перший збив.
Ти його перший слив? Ні. Що, засчиталось? Ні. Так. Нічия. Арена 200. Сейчас ще хтось проголосує, потім я. Последній голос завжди вщитується. Ні. Все, тепер точно буде. Я перший бачу слідно. Блін, але красавчик. Так, я забігаю в двері напроти, а в ТІТІ. Ну, треба не буде. О, забігай, забігай, забігай напроти. Тихо, безсмертя поки. Тікай, тікай. Давай, я не помню, десь там чу. Тікай, тікай. Та фак, блин, його, Олег. Та як? Та, блін, я фак, темпою просто. Який там 9, 7. Та ми виграємо ще один нам цей. Давай, Ірена, ні, 12-ту вибирай. Нам не везе на цій. В кінці саме. Ні, вони нормальні суперники. Оо. А головне, щоб зверху були. Фак, я вибрав случайно. Жди, жди. Ми знизу? Так. То жди мене, бо ти... А, побігли. Я на сходах. Мене дерево. Чув, бо мені тут зливають мене. Що як мене дерево? Що я зроблю? Пощі, я буду поливати на біль. Та ми їх сидять, ми їх на столі дерево не любимо. Мені побігли. Та фак, я йому детал двом, ти зенки тупо. Та ще я не. Та фак, що за бред? Да не тисі, мило. Та що за хрень? Та драв я. 12. Давай, арена 12. Ніколи не будемо рашити тепер, чу? Та ні, рашити. Зразу що ли? Ні, перший їм детал. Ти дивись, щоб тобі детал не дали зразу. Та я розумію, що я зайві немає, як Бог начав мені десь по половині поснімати. Знаєш, як то обідно. Обідно. Все, біжим, біжим. Ми маємо затащити. Попав. Тихо, бо мені зараз люблю. Стань, стань. Блін, я по тобі вхомлю. Та фак, все, Олег, ти последній. Ти последній, вони рашать. Втічі, вкрись. Тепер крись. Де вони? Як? Слив? Ні, 29 секунд. Лучше будь знизу, Олі. Бо та сітка пробивається. Молочко якесь. Ні, всіх там має 29 секунд. Як? Та фак.